Тримаємо стрій, паляниця та доброго вечора ми з України. Вивіски із такими патріотичними гаслами нині з'явилися у Дніпрі на кав'ярнях мережі «Времена года». Від початку російського вторгнення працівники закладу взялися за волонтерство. Тепер ще й підіймають бойових дух містян. Чому вони цим займаються і як реагують жителі, знають наші журналісти. Ніжний капучино, гіркий американо чи оксамитове лате. Вже понад 2 місяці Владислав готує для дніпрян каву. Доброго дня, яку каву бажаєте? Можна, будь ласка, капучино до пива? Так, добре. От тільки останнім часом, каже, люди приходять не лише через напій. Більшості до вподоби патріотична вивіска з кодовим словом «паляниця». На її фоні і фотографуються, про неї і жартують. Люди приходять і кажуть слово «паляниця» як код-пароль, і кажуть так «паляниця», я кажу так «добре». Вони: «Все, я пройшов ваше випробування, мені можна каву?» Я кажу: «Так, можна, звичайно». А от Анастасія працює на іншій локації. Каже, їй вона і самій до душі. Практично місяць тому дівчина приїхала до Дніпра з Маріуполя, де в неї лишились батьки. Локація називається «Таяк, все тихо». Це мені дуже подобалось, тому що вона дуже мені по душі. Максимально передає, як мої переживання. Буквально кожен день таку фразу я пишу своїм родителям і в надіжді отримати відповідь, що там все тихо і все добре. І таких кав'ярень із патріотичними вивісками у Дніпрі з десяток. Окрім цих двох табличок, на закладах мають інші написи. Зокрема, «Козацький драйв», «Доброго вечора, ми з України» та «Україна понад усе». Я впевнений, що ці слова сьогодні викликають у кожного з нас почуття єдності, віри в наші сили. Тож нехай їх буде можна частіше побачити скрізь. На рекламних площинах, на будівлях, на авто небайдужих громадян, на вивісках улюблених міських кафе. А як же ставляться до такої ідеї самі мешканці? Питаємо. Ребята в тренді, патріотично, молодці. Затримуємо, у нас дуже патріотичний город. Та окрім патріотичних вивісок, із початку російського вторгнення працівники кав'ярні займаються ще й волонтерством. Спершу це була доставка різної гуманітарної допомоги, тепер ще й води. Щодня питної розвозять до 1000 літрів. Тут є і громадські, тобто якісь пункти переселенців, убежища, лікарні. Також є деякі воєнні об'єкти, куди ми теж возимо, там, наприклад, блокпости. Зараз працівники кав'ярні мають понад 20 адрес, куди постачають воду, у той час як інші робітники продовжують готувати каву під патріотичними гаслами. Аліна Шевченко, Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».